Слава Україні! Цвіте в мене ось така рінхолілія Катлея. Я її купувала 3 роки тому, буде у наступному місяці. І це ось такий гібрид. Тобто в нього навіть немає назви, да? Не зарегістрована у нього назва. От як захочу, так і назову. Я вже поміряла в нього 20 сантиметрів. Якщо розмах, да, листів так от. 20. Всередині у нас таке перевернуте сердечко. Ну, аромат понятно. Ця квітка мені кажеться, що вона менша. Чи може, тому що ці лепісток сюди, ця петалія, не туди завернулася. Ну, квіти великі. Я сказала чи ні? Він перший зацвів, да? Тобто 3 роки буде, і ось наконець-то він зацвів. І ось показую, кому цікаво. Такий гібрид, може хто буде іскати, як він квітне. В нього він спочатку був такий великий куст, я вже не пам'ятаю, я його діліла чи ні. Тому що чомусь я тут не записала, мабуть, і не діліла. Може, він давав тільки по одному росту в мене, тому що сюди направлення йде, так? Да? Тут у нас потім буде рост, це спустилось. Я, мабуть, під... Не дружать вони сюди один ріст. Да, це той, що в нас зацвів. А ось цей і не питався. В общем, в ній от такі от великі, а там ніякі там переростки недоразвиті. Это на висело мені за этот крючок. А нормальні большие все вот бульбочки. Тут ще будуть цвісти. Не успіла я. Все потім сниму. Вона вже десь неділю чи більше цвіте. Тут у нас ще бутони лізуть. І бачите, вони всі ось так от пропускали цвітіння. Тобто навіть не питалися. Сюди в 3 сторони налізе, да? Вот, кому цікаво, якщо як цвіте ось такий гібрид. І в тіні, і на сонечку воно просто прелість яка гарна.